Прохор, доброго вечора вам. Слава Україні! Доброго вечора, героям слава! Отже, бачите, маємо ось такі вже підсумки, понад 17 мільярдів доларів ми отримували і продовжуємо отримувати. І ось Урсула фон дер Ляєн пообіцяла нам 5 мільярдів євро допомоги. Але страшні побоювання зараз можуть закрадатися, що ось ця допомога, ця підтримка може закінчитися, тому що зима попереду, будуть мерзнути європейці так само, як і ми. Інфляція теж. Невдоволення бачили ми по різних європейських країнах. Є ті, хто виходять на вулиці і просять все-таки поновлювати якось діалог з Росією, щоб не мерзнути, не надсилати гроші, зброю Україні. Як гадаєте, чи збережеться ця тенденція фінансова, чи не побачимо ми вже в найближчі місяці ослаблення цієї підтримки? Я не думаю, що ми побачимо в найближчі місяці ослаблення цієї підтримки, тому що якщо ми навіть подивимося на статистику, як нам давали гроші, то в принципі якраз протягом останніх місяців ця підтримка зростає. Тому я не думаю, чесно кажучи, що наші партнери будуть якимось чином скорочувати. Те, що стосується внутрішніх проблем європейських країн, так вони існують. Так, дійсно, є певні настрої на те, щоб якимось чином мінімізувати негативні наслідки російської агресії. Але, як мені здається, вони поки що мають багато в чому внутрішній характер. Тобто там, де люди виходять на вулиці і щось там говорять про Росію, це, як мені здається, більшою мірою пов'язано з внутрішньополітичними питаннями. І я, чесно кажучи, поки що тут би не бачив великої загрози для співпраці і для підтримки нашої держави. Угу. Гаразд, я ще хотіла з вами поговорити про структуру ось цих надходжень і кошти, які ми отримуємо, як розподіляємо. Ось, наприклад, попередня інформація, яка вже звучала від Дениса Шмигаля про те, що ось кошти від Міжнародного банку реконструкції та розвитку будуть спрямовані на оплату праці, рятувальників, освітян, медиків, пенсії та виплати та і соціальну допомогу. Але дуже багато залишається все одно незрозумілим для українців. От навіть коли ми кажемо 17 мільярдів, і тоді не зрозуміло, що це. Це те, що давали нам зброю, чи це те, що нам дали от безпосередньо для нашого бюджету, чи щось із цього є цільова якась допомога. Чи можете ви розповісти, як відбувається оцей розподіл, коли ми отримуємо кошти? Навіть от ті ж самі, які анонсувала Урсула фон дер Ляєн. Куди вони йдуть, ось такі великі міжнародні транші? Одразу хочу сказати, що коли мова йде про міжнародну фінансову допомогу в Україні, її чисто умовно можна поділити на два великі пакети. Перший пакет – це військова допомога, і це все те, що пов'язано з постачанням нам озброєння, пов'язано з постачанням якихось військових припасів, і це окрема лінія фінансової допомоги. Друга лінія фінансової допомоги – це підтримка макроекономічної стабільності, тобто фактично підтримка українського бюджету з одного боку, ну а з іншого боку – це, звичайно, підтримка соціальної стабільності в Україні, тобто захист людей. Коли мова йде, скажімо, про кошти, про які говорить Урсула фон дер Ляєн, то це, як правило, кошти, які йдуть безпосередньо в державний бюджет і не йдуть на військову допомогу. Вони можуть піти на якісь такі пов'язані, скажімо, з безпекою витрати, ну, типу, там, Державна служба надзвичайних ситуацій, деякі інші речі от такого плану, але це не той кошик, з якого ми безпосередньо можемо фінансувати наші Збройні Сили. Багато це чи мало? Ну, давайте згадаємо таку дуже цікаву цифру, що з початку війни іноземне фінансування покрило приблизно 36% витрат державного бюджету. З моєї точки зору, це дуже пристойний показник, зважаючи на те, що бюджет, на жаль, наш скоротився. І в цьому сенсі, я думаю, ми повинні бути вдячними нашим партнерам для того, щоб отримувати ці кошти. Хоча, з іншого боку, є ще одна проблема. Якщо ми порахуємо, скільки нам було обіцяно, нам в цілому було обіцяно приблизно 28 мільярдів доларів, і на сьогоднішній день ми ще не доотримали приблизно 15 мільярдів. Тобто ми можемо говорити про те, що у нас є десь в районі 13 мільярдів гроші, які вже нам виділені, і які мають бути відповідним чином переказані до українського бюджету. Угу. Добре, тоді просто уточню стосовно другої цієї частини, якщо перша – це на фронт, на військову допомогу безпосередньо, то ось це, що ви навіть теж озвучували про 36% витрат бюджету, які покриті, це йде мова на реально зарплати нашим людям, правильно?
Це фактично мова йде не тільки на зарплати нашим людям. Чому? Тому що ну не всі заробітна плата, не всі заробітні плати покриваються з бюджету. Це тільки бюджетні працівники. Тому це очевидно і пенсії, це різного роду і соціальні допомоги. Це в тому числі і витрати, які йдуть на функціонування держави. Держава це такий інститут, на який також треба витрачати кошти, і без цього ми нікуди не подінемося. Це гроші, які сьогодні йдуть з державного бюджету, наприклад, на відбудову житла, на відбудову критичної інфраструктури, яку Російська Федерація дуже активно намагається знищити, і багато інших речей. Тобто це не тільки гроші на заробітну плату, хоча, якщо мова йде про заробітну плату, вони також ідуть. І знову-таки, коли мова йде про фінансову допомогу, є фінансова допомога, яку ми отримуємо від міжнародних організацій, таких як Міжнародний валютний фонд, скажімо, Європейський банк реконструкції і розвитку, про який ви вже сьогодні говорили, Світовий банк, двостороння фінансова допомога від Європейського Союзу. І є також такі окремі лінії допомоги, скажімо, таких організацій, як Всесвітня продовольча програма, як допомога від управління Верховного комісара з питань біженців, ЮНІСЕФ, тобто дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй. І ці фонди, ці організації безпосередньо співпрацюють, скажімо, з Міністерством соцзахисту України. Тобто вони виплачують відповідним категоріям населення різні суми від 2220 гривень до 33 тисяч в різних, так мовити, варіантах. І це безпосередньо та категорія людей, яка на сьогоднішній день страждає найбільше. Це, на жаль, люди з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, багатодітні сім'ї. Тобто тут дуже є багато ліній, і, як мені здається, це дуже добре, що ця допомога йде не просто в якусь таку, знаєте, спільний казан, а дуже чітко допомагає саме тим, кому це дуже потрібно. Ви знаєте, хто найбільше обурюється на спільний казан? Так це ті люди, які нині лишилися без даху над головою, або буквально немає даху, немає вікон, хоча готова людина відновлювати своє помешкання, навіть про ту ж Київську область іде мова, а не виділяють, наприклад, їй кошти. Або взагалі помешкання як такого немає, і людина не знає, коли, як, від кого надійдуть ці кошти, бо, як ви кажете, їх хоч і в великому обсязі, але дали у великий казан. Я вас хотіла запитати про частку цільової допомоги, тому що от знов-таки нам з тої ж Бучі писали, нащо нам там ідеальна дорога, якщо в нас діряві стіни. І хотіла вас запитати, який сегмент ось цієї цільової допомоги, від яких структур чи від яких країн, які націлені от конкретно на відбудову певного заводу, певної інфраструктури промисловості, вибрали вони собі якийсь об'єкт, місто, село, населений пункт знищений і будуть відновлювати. Чи є такі? Чи все-таки ми чекаємо розподілу від нашої влади? Одразу хочу сказати, що проблема відбудови української економіки, повоєнної відбудови, вона є дуже складна. І на сьогоднішній день ми можемо говорити про, знаєте, якісь такі от точкові речі, які треба зробити сьогодні на сьогодні, для того, щоб була вода, для того, щоб були якісь ну, більш-менш нормальні умови для існування людей. І те, на що сьогодні йдуть гроші, скажімо, гроші йдуть, наприклад, на те ж саме розміновування. Це дуже коштовна така задача. Ми прекрасно розуміємо, що без розміновування ми нікуди не підемо. Вже на наступному етапі, очевидно, ми будемо говорити про більш масштабну відбудову будинків, відбудову безпосередньо житла. А от те, що стосується вашого питання, які є сьогодні пріоритети і як це все відбувається, ну багато в чому це залежить, в тому числі і від місцевої влади. Ми прекрасно розуміємо, що грошей не може бути багато. Люди, звичайно, хочуть зробити все, що можна на сьогоднішній день, але очевидно, поки що до цього або не дійшли руки, або немає якогось такого механізму, який би чітко говорив, що цей будинок ми відбудовуємо, а цей будинок поки що ні. На жаль, це от така от, ну от на сьогоднішній день жорстка реальність. Так, і останнє, бюджет 2023. Адже якщо на поточний рік все-таки хоча б він був створений, розписаний цей бюджет, ми щось мали, щось почали кидати на фронт, додавати, і зараз нам фактично латали дірки, то в найближчі місяці нам його потрібно сформувати, причому враховуючи вже всі ці поточні втрати. Як це будуть враховувати наші партнери? Чи будуть орієнтуватися на ось отой брак, на той дефіцит, який ми будемо відчувати в наступному році, чи від цього буде залежати їхня допомога у найближчі місяці?
Що стосується державного бюджету, то це дійсно дуже непроста задача. Чому? Тому що кожен день ми фактично знаходимо нові і нові втрати, знаходимо нові і нові проблеми, які треба вирішувати. Ну, якщо подивитися в цілому, то очевидно, що бюджет на 2023 рік матиме три основні пріоритети. Це перш за все безпека і оборона, збройні сили – це пріоритет номер один, і значна частина грошей буде йти безпосередньо сюди. Друга – це, давайте його назвемо так, як макроекономічна стабільність. Ну або, скажімо, підтримка функціонування економіки в тих межах, яких це можна безпосередньо зробити. І третій напрямок, третій пріоритет – це соціальна підтримка населення, незважаючи на всі ті проблеми, про які ми з вами говорили. Що стосується міжнародної допомоги, то, наскільки я розумію, сьогодні йдуть дуже активні консультації з нашими міжнародними партнерами. І давайте чесно говорити, без великої міжнародної фінансової допомоги наші питання ми не зможемо вирішити. Тому з партнерами треба працювати. Але і при цьому також пам'ятати про те, що вони дають гроші, але кінець кінцем відповідальність за ефективне використання цих грошей лежить на уряді України, лежить на країні, яка отримує відповідні кошти. Велика допомога, ви кажете. Ми можемо хоча б орієнтовно сказати про те в цифрах, скільки нам потрібно для бюджету наступного року, щоб ми не голодували. Ну, одразу хочу сказати, що голоду не буде. Наскільки я розумію, ми маємо досить непоганий врожай. Ми, в принципі, маємо таку дуже цікаву ситуацію, коли поки що українська економіка, попри всі проблеми, вона тримається. Тримається наша банківська і фінансова система. Держава намагається розраховувати по своїм соціальним зобов'язанням. Ну, а далі давайте будемо все ж таки чекати основного документу, подивимося, що там буде закладено, бо сьогодні зробити, який, знаєте, такий прогноз дуже складно. Відповідно до українського законодавства. Уряд має подати бюджет до 15 вересня. От давайте зустрінемося 16 вересня і поговоримо про те, що ж ми отримали від наших урядовців. Ну так, до 15 вересня вже не так багато часу, бачите, тому ці хвилювання потрохи підкрадаються. Я ж вам дякую все-таки за ваші коментарі, висновки, акценти. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був з нами на зв'язку. Мирного вечора бажаємо.